Це палац офіцерів Староконстантинівського гарнізону. Тут з 9-ї ранку містяни та військові прощаються з загиблим курсантом Костянтином Забюком. Досить веселий, життєрадісний. Також можу згадати, що частенько ходили з ним разом гуляти, також знайомилися з дівчатами, відвідували різні розважальні заклади, там відвідували навіть і кафе. Костянтин зустрічався з дівчиною, каже Максим. Він з дівчиною десь прозустрічався місяці 4, він з нею познайомився в інтернеті, бачився, був дуже цьому радий, нам майбутнє строїв плани з нею. Заступник начальника Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба Микола Коваленко проходив службу в Старокостянтинові. Групу штурманів я дуже добре знаю. Всі хлопці, тим більше там є хлопці з нашого міста. Тому завжди хочу одне тільки сказати, що ця група була одна з найкращих по підготовці, по знанню, одна з найдружніших груп. І Костя був одним із кращих. З кращих по підготовці і познанню техніки. На першому місці у Костянтина була сім'я, говорить його однокласниця Авеліна. Дуже любив свою сестру, коли ми з класом десь збиралися, ну, десь погуляти. Там хлопці, коли кликали його в футбол грати, завжди йому потрібно було забрати сестру. Я не можу, мені потрібно з сестрою погуляти. Завжди, як десь гуляє, ми бачили, як він з сестрою іде. Дуже її любив. В нього завжди от в авторитеті була лише родина. За словами однокласниці Костянтина Мар'яни Мороз, дитинства хлопець хотів стати льотчиком. Ми завжди були в одній компанії, часто з ним шуткували, він був дуже дружелюбний, веселий, життєрадісний. Він завжди розповідав, що от я свою професію знаю ще з маличку, я хочу літати, це моє покликання. Поховали Костянтина Забюка на місцевому кладовищі на Алеї Героїв. Хоронили у закритій труні. У 19-річного загиблого Костянтина Забюка залишився батько лейтенант Збройних сил України Олег Забюк. Мати Наталія працює медсестрою у районній лікарні. Сестра Ульяна навчається у 5-му класі. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.